Це його сніданок – овочі та фрукти для ранкового поживного напою. Ян Бредак – веганець. Разом зі стилем харчування він 5 років тому повністю змінив усе своє життя. Покинув свою престижну роботу на посаді топ-менеджера автоконцерну «Даймлер» та родину. Для стороннього ока я, певно, чудово жив. Добре заробляв, мав свій будиночок, тричі їздив у відпустку на рік. Здавалося б, всього вистачало, проте в душі у мене була порожнеча. Сьогодні він носить спортивний пуловер з капюшоном замість костюма й краватки. Нове життя з новою дружиною та стартапом у галузі веганського харчування. Майже 2 роки тому з допомогою інвесторів він відкрив у Берліні свій перший супермаркет. В асортименті майже 6 тисяч найменувань. Усі можливі веганські продукти. На 60% більше, ніж у звичайному магазині органічних продуктів. Серед іншого – продукти швидкого приготування та 77 сортів сиру. Ми в усьому світі шукаємо постачальників, маленькі інноваційні фірми, які поділяють наші цінності, тобто дбають про довкілля, уникають нанесення шкоди іншим та справедливо оплачують працю своїх співробітників, дбають про баланс у всьому. Багато з 26 його працівників також веганці. Окрім зарплати, вони отримують ще й певний відсоток від виручки. Залежно від того, яка денна виручка, якщо ми старанно продавали, то отримуємо бонус на свій рахунок. І скільки виходить? У місяць виходить десь на 100 євро більше. Це, звичайно, не найвища можлива зарплата. Однак її не отримує і сам шеф. Його зарплатня – 2000 євро на місяць брутто. А колись же у нього була шестизначна сума на рік. Минулий досвід він зате не втратив. Я часто проводжу паралелі, особливо, коли йдеться про спілкування з інвесторами чи банкірами. Тоді, звичайно, можна скористатися досвідом. Як себе презентувати, як готувати звітність, на що звертати увагу, як писати бізнес-план. Все це щодня було на порядку денному в моїй минулій професії. Річний оборот його супермаркета – 1,6 мільйона євро. Щодня сюди приходять 400 покупців. У 4 рази більше, ніж Бредак очікував. У Берліні вже є 2 філіали. Третій Ян Бредак саме відкрив у Франкфурті на Майні. Знайти подальших інвесторів для нього не проблема. У наступні 3 роки ми плануємо відкрити 20 філіалів. Причому не лише в Німеччині, а у всій Європі. Це дуже амбітна мета. Такий же тиск, як і раніше? Так, але позитивний. Плани такої експансії не всі веганці сприймають позитивно. 40-річний Бредак не переймається. Однак чи вдасться йому цього разу утримати баланс між роботою та життям у власне задоволення?